Бородата кото-мамуля поспішає на допомогу. Дніпровський актор театру і кіно Олексій Суровцев рятує покинутих тварин з гарячих куточків Київщини. На рахунку чоловіка сотні врятованих від голодної смерті. Цуценята, киці, черепахи, хом'яки. Олексій розшукує звірят у покинутих квартирах, годує та повертає господаря. Ворожі обстріли Олексія не зупиняють. Про будні людини з бородою та з великим серцем, розкаже Вікторія Вахрушина. Сегодня глобальная эвакуация животных. Ну, должен спасти как минимум 4-5 котов. Надеюсь, все получится. С початку війни так розпочинається чи не кожен ранок для Олексія Суровцева. Каже, хотів бути корисним. Спочатку патрулював вулиці, потім перевозив людей. Та все ж безмежна любов до хвостатих та пухнастих визначила фронт Олексія. Людей, які допомагають людям, дуже багато, на самом деле. А людей, которые помогают животным, очень мало. И по такой случайности мне на глаза попалось объявление «Помогите, спасите, кот, забыли кота, или забыли, или потеряли в панике при эвакуации». Короче, кот в чемодане закрытый, лежит в кузове машины 4 дня. Для мене це був тихий ужас. Цей котик став першим, якого врятував Олексій. Я его спас. Да, малыш, сейчас пойдем кушать, пить водичку, все, хороший. А після викладеного у соцмережі відео з порятунком пухнастого, прохання врятувати тварин посипались на чоловіка сотнями. Люди навіть відправляють Олексію ключі від квартир, де знаходяться тварини. Вот, друзья, такими варварскими методами пришлось зламывать дверь. Дверь взломана. Простите, пожалуйста, хозяева, сами виноваты. Кот обкаканный, описанный, без воды, но он жив. Сейчас я вам покажу. Вот, малыш, все, я тебя забираю. Ти спасен. Бородата кото-мамуля – так себе прозвав зооволонтер. За день рятує з десяток домашніх улюбленців. Сьогодні багатство у нас. Ох, які красавчики, мої хороші. Вот у мене вот, вот такой вот пёсик. Найскладніше під час порятунку бачити ці віддані та в той же час зраджені очі. Тому що ранку прокидається з наміром врятувати якнайбільше пухнастих, адже їм нема на кого розраховувати. Кот, кошка, собака, хомячок, вони ж не розуміють, що відбувається. Да? Вони дуже спугані, ну, не слышать якісь взриви. Вони не розуміють, чому не приходить хазяїн, любимий, чому не чухає, чому корм заканчивается, никто его не насыпает. Ну, очень много. Почему? Очень много почему. Та зізнається, інколи зловити переляканих тварин – справа не з легких. Голодної смерті не тільки домашніх, а й вуличних пухнастиків. Адже в містах, де активні бойові дії, врятуватися та знайти їжу практично неможливо. Ну, як ти, моя хороша? Все, сладка. Кушай, кушай, я побіжав. Придеться вас підкармлювати. Забрати вас всіх фізично не можу. А зараз бородата кото-мамуля відкриває притулок для тварин, аби мати змогу рятувати якомога більше життів. Підтримати притулок можна за реквізитами на сторінці актора у соцмережі. Зараз ми організовуємо приют і зовсім скоро всі пушистики, пухнастики, хвостатики зможуть у нас знаходитися, скільки їм захочеться. Рятувати пухнастих Олексій Суровцев обіцяє надалі. Та все ж єдине, про що не втомлюється прохати людей – рятуватися із своїми улюбленцями разом. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий».